Страхування педагогів та працівників культури на час пандемії коронавірусу. Це питання стало ключовим на зустрічі першого віцемера Харкова Ігоря Терехова із представниками культурної спільноти Основ'янського району. Обсяги страхування будуть розглянуті на найближчій сесії міськради для того, щоб передбачити фінансування. Освітяни також задавали питання, що стосуються різних сфер життєдіяльності міста. Таких зустріч у нас багато взагалі на самом деле происходит в городе Харкове. И это очень правильный формат, когда руководство города напрямую общается с, неважно с кем, с работниками культуры, с работниками образования или с какими-то работниками предприятий, потому что именно так наша власть может услышать прямые наши просьбы, наши вопросы, наши настроения и как-то вовремя отреагировать, принять правильные решения. Ну и, собственно говоря, благодаря этому, мне кажется, в нашем городе все довольно-таки хорошо осуществляется, реализуется. Всі проекти. У цьому році, зазначають працівники творчої спільноти, культура, як і інші сфери, зазнали неабияких змін. Так у школах почалось дистанційне навчання, нові норми та правила змінили звичний ритм життя. Тож страхування педагогів та працівників культури – це, на думку освітян, ще одне важливе питання. Несмотря на всі складності, з якими столкнулася наша країна, в частності наш город і, в общем-то, все наше населення, благодаря нашій адміністрації, ми достойно пережили абсолютно всім преподавателям, музыкальных школ выплачены абсолютно все надбавки, все заработные платы, вот вся сторона материальная, она сохранена. Тож у подальшому, кажуть у школі, продовжуватимуть плідну співпрацю із владою міста. Марія Соловйова, Сергій Перець, Харківські Звістя.